Українська кмітливість на озброєнні бельгійських музейників. Ці відри рятують від дощу та снігу експонати королівського музею витончених мистецтв у Брюсселі. Горища споруди протікає не перший місяць, та влада ігнорує всі звернення мистецтвознавців. Тож їм доводиться ховати полотна на підлозі, а на підлозі виставляти відра. Яка ганьба! Тут так багато прекрасних картин. Дах треба негайно залатати. Думаю, проблема, як завжди, у грошах.